Черги до дитячих садків – проблема, з якою добре знайомі всі молоді батьки. Але тепер хоча б не доведеться постійно навідуватися до закладу, аби дізнатися, коли ж приймуть вашу дитину. Можливо, це завдяки остаточній відмові від паперової роботи та переходу на електронну реєстрацію малюків. Докладніше про сервіс дніпропетровці дізнавалися телефоном під час прямої лінії з міською владою. Сайт, де можна в онлайн-режимі стати в чергу до дитсадка, існує ще з 2012 року. Але більшість людей за звичкою писали заяви на папері. Та у міській раді запевняють, вже незабаром постійні візити до найближчого дошкільного закладу залишаться в минулому. Адже весь реєстр знаходитиметься в інтернеті у вільному доступі. Для того, щоб відмовитися від паперового варіанту запису дітей до дошкільного навчального закладу, створити умови для батьків, щоб вони бачили реєстрацію своєї дитини, могли відстежити її для прозорості цього всього процесу. Аби внести малечу в реєстр, необхідно заповнити анкету, де вказати дані дитини. Фахівці зазначають, зробити це можна одразу ж після отримання свідоцтва про народження. І на цьому все. Залишається лише відстежувати рух черги на сайті та чекати дзвінка про зарахування. Реєстрація електронна – це є обов'язковою для всіх батьків зареєструвати дитину. І на підставі цієї реєстрації ви потрапите, ваша дитина буде зарахована до дошкільного навчального закладу при наявності місць. Згодом потрібно буде надати оригінал свідоцтва про народження у дошкільний заклад для підтвердження інформації. Остаточно перейти на електронну реєстрацію у міській раді планують вже в найближчі місяці. Антон Мачула, Сергій Гончар, новини 11 каналу.